У четвер, 14 липня, близько обіду, коли тернополянка йшла на роботу біля лісу Смуги, що поряд із вулицею Лозовецька, на неї напав чоловік. За словами правоохоронців, він вискочив з кущів, приклав їй до шиї предмет, схожий на ножиці, побив, пограбував і зґвалтував. 23-літню дівчину із гематомами нижньої повіки ока та забійними травмами бригада швидкої доправила до лікарні. За словами потерпілої, це був чоловік ромської національності. Ріст приблизно 1,70 м, коротке волосся. На руках татуювання у вигляді кіл та смуг. Днями правоохоронцям вдалося затримати підозрюваного. Декілька днів ми спостерігали за маршрутом руху злочинця, підозрюваного у зґвалтуванні, і потім було встановлено в подальшому місце його перебування, що він перебуває в місті Одеса, обслідуючи залізничний вокзал і прилеглу територію. В парку було знайдено і затримано підозрюваного. Підозрюваний у скоєному зізнався. Він розповів, що трапилося все, коли повертався з роботи додому. Вперед йшла дівчина. Я йшов, підійшов до тої дівчини, сказав їй привіт і поклав ножниці їй до горла. Пригрозуючи, її взяв і повів туди вверх до кущів. І я її там почав піднімати її плаття. І вона почала кричати. І я її вдарив в область лиця, і після цього я її насилував, забрав телефон і пішов геть. Після злочину він одразу пішов на автовокзал і поїхав автобусом до Підволочиська. Там за 700 гривень здав телефон до ломбарду і через день втік до Одеси, де його і спіймали правоохоронці. За словами Олександра Богомола, підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі. 22 липня йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Один такий поганий злочин, резонансний злочин, досить негативний злочин. І досить цікаво те, що підозрюваний якраз рідний брат тої особи, який вчинив вбивство таксистки в Підволочиську. Затриманому оголошено про підозру у скоєнні кримінального порушення. Йому загрожує близько 7 років позбавлення волі.